яка красота! Ух ти! Він ще чіткий. Просто класний зараз він. Усім привіт! Ранок. І приїхав у ліс просто в розвідку глянути, чи є гриби, чи немає. Ну, само собою, літо, спека, і треба подивитися, чи є гриби, чи нема. Хотілося б, щоб були, щоб якийсь був початок, але сьогодні робочий день, треба їхати на роботу. Але тим не менше, вже є бажання видивитися місця, куди можна буде з'їздити в неділю та позбирати гриби. Видивляємося, якщо щось знайду, то обов'язково покажу. Перед самим ходом в ліс треба положити гостинець для місцевих жителів. Зазвичай я беру кусок хліба і сало. Так мені заповідали мої батьки, так само роблю я. Були б ще яблучка, положив би яблучка. Я прийшов у ліс собрати грибочків. Значить, треба самому щось положити. Так положено. Так, сьогодні перша знахідка по дорозі. Зустрів бздуна або дощовика. Значить, волога трошки з'явилася, на неї можна розраховувати. Брати її не буду, бо він уже все, готовий. Підемо досліджувати ліс. Щоб знайти грибочки, приходиться ходити по таких хащах. Через те, що в таких хащах якраз можна щось знайти. Там тримається волога, трошки кущів вистачає, щоб сонце не палило. Тільки так. Берези, осики і бажано з перемішком із сосною. Тоді буде результат. Ось він грибочок цей гарнюсінький сховався під ветками. Може, із-за того його ніхто й не підібрав. Яка красота! Ух ти! Він ще чіткий. Просто класний зараз він. Я балдею. Так, є начало. А тут ось у кущах манюсінький. Я б, звісно, оставив би його іще рости. Але це саме топ. Ось він манюсінький який. Красунчик. Кстати, він починає підгнивати. У нього чувствується, що ножка така вяленька зробилася. Само собою забираю його. Два в кучі. Їстівні сироїжки. Дві штучки. Важливо такі сироїжки на даний момент. Важливо бачити, що тут немає вольви і не зрізати їх. Тільки виривати. Щоб бачити, що робиться на ніжки. Якщо з ніжки прямо видно корінець і не видно вольви, то є мішечка тут. Рвіть собі спокійно. Якщо там є мішечок або ви його зрізали, то до побачення. Якраз їстівна сироїжка на даний момент теж схожа із поганками. Ось цей красавчик. Красавчик раз і красавчик два. Фух, значить, треба обшарити ці всі кущі. Якщо діло пішло. А воно, дивіться. Воно що робиться? Оце грибара. Крутезний. Нічого собі. Круто. А рядом ось ще є. Сховався не дуже великий. Ух ти! Хорошо приріс. Не крепезний, зато класний. Ти що? Ну, ножку, само собою, зараз обріжу. Та й оцим усім, що є, теж ножки зараз трошки попідрізаю. Добрався й до соснового лісу. Невеличкого тут.
полянка, може соток троє сосни. І тут уже і з'явився мухомор сіро-розовий. Класний гриб у період, коли грибів не дуже. Він не має такої сильної вольви, як у більшості мухоморових. І саме головне, він розовіє, коли його ламають. Зазвичай на ножки більше. Непоганий гриб, я ж кажу. Має чуть-чуть такого специфічного смаку. Комусь він подобається, комусь не подобається. Але рву зазвичай дійсно от зараз, в такий період, коли їх може бути багато, бажано не в піску і великі. Тоді я їх рву, вони в засмажки дуже смачні. Мене дивує та ситуація, що вода, яка тут стоїть у лісі, я її в цьому лісі не бачив ніколи. Я сюди в цей ліс їздю років 8-9. Я ніколи тут не бачив, що вода стояла. Хоча, да, тут болотина була. І на цій болотині я зазвичай збирав підосиновики. В цьому році вода тут з весни як зайшла із Дніпра, так вона і стоїть. Ніде не дівається. Я думав, що до спеки її не стане, а вона єсть. І саме прикольне те, що природа моментально зорієнтувалася і зробила рязку. Виходить, що в землі рязка була, насіння її, чи як вона там правильно. І рязка моментально розрослася. Хоча годами тут не було і близько води. Я скажу, ну болотина, ну, але без води. І тепер тут рязка. Буквально за цей рік. От як природа відновлюється. Ну що ж, друзі, я думаю, що пора закінчувати. Декілька підосиновиків є, значить, уже сезон починається потрошку. Хоча, якщо порівняти із минулими роками, то, звичайно, в цьому році менше. На цей період, вже в липні, коли задощило, то зазвичай їх вистрелює вже дуже багато. А тут таке враження, що їх трошки з'явилося і більше вже не буде. Ну, побачимо. Але в неділю треба поїхати по зонтики, по парасольки. Бо зонтикам, я думаю, якраз вже комфортні умови для того, щоб вони росли. Всім пока!